два роки не їв, я два роки не пив, я 730 днів до дівок не ходив, я майже не спав, я як вів працював, все, що можна, продав і 200 000 зібрав. Бо у мене, як ні в кого, файна мрія є. Двохколісного коня купить, бо то моє. До Одеси примчав, мене стріли в порту. Гей, пацан, забирай цю японську їпту. Я забрав ту їпту і він соля залив, тупою осідлав і на газ надавив. Тринь-дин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 , мотор реве, наче зляканий сайгак із місця рве. Свято страшне в центр міста примчав, там багато людей, я як міг понтував. Там багато людей і багато мінтів, я на цапа ставав і майже всіх подавив. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, я майже втік. Якби не гранітний постамент, то був би всім гаплик. Вау! Ледве очі відкрив, мене лікар вітав. Будь здоровий, пацан, я що зміг, те златав. Глянь з ногами, їпта, і з руками, їпта. На хребті он, їпта, і голова вся в бинтах. І тоді я зрозумів, що в мене інша мрія є. Наворочений спорткар купить, бо то моє. Пасок безпеки є, і подушка є, і аптечка є, вогнегасник є, на
навігатор є, CD-плеєр є, запис азоту є, блатні номери.